Нові правила перетину кордону для усіх військовозобов'язаних. Відтепер на пунктах пропуску чоловікам віком від 18 до 60 років потрібно буде показати військово-облікові документи. Які саме? Що змінюється вже від сьогодні? Чи можуть вручити повістку прямо на кордоні? І що чекає на тих, хто вже виїхав? Про це сьогодні говоримо із речником Державної прикордонної служби України полковником Андрієм Демченко. Пане Андріє, я вас вітаю. Вітаю. Із 17 липня, тобто від сьогодні, при виїзді з України прикордонники перевіряють військовий квиток у всіх чоловіків від 18 до 60 років. В якому він має бути вигляді? Тобто паперовий, як довідка з ТЦК чи ЦНАПу, або, наприклад, електронний у вигляді QR-коду з Резерв Плюс теж такий підходить? Ну, власне, ви праві, що це стосується в першу чергу всіх чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60. З нуля годин сьогодні у всіх пунктах пропуску, де здійснюється прикордонний контроль, коли громадяни прибувають на виїзд, ми перевіряємо обов'язково наявність у них військово-облікового документу. Військово-обліковий документ може бути в паперовій формі, який виданий саме в територіальних центрах комплектування, або ж в електронній формі. Це фактично мобільний застосунок Резерв Плюс з генерованим QR-кодом. Ну або ж документ, виданий в ЦНАПах, де також обов'язково має бути наявність QR-коду, бо, власне, QR-код прирівнює документи до електронного вигляду, електронного формату, і считавши цей QR-код, прикордонники можуть отримати ті дані, які в нього зашиті, для того, щоб отримати інформацію про особу. Ще раз хотів би звернутися, можливо, до громадян. Ми поки не бачимо якихось складнощів, бо більшість громадян, які перетинали кордон від 0 до 7 ранку, мали при собі військово-обліковий документ, але, звісно, були і відмови. Загалом це десь 40 осіб отримало відмову. Хтось просто забув свій військово-обліковий документ, хтось його не мав. Але нагадаю, що обов'язкова умова – наявність військово-облікового документу для всіх категорій чоловіків у віці від 18 до 60 громадян України. Також додам, що ті громадяни України чоловічої статі 18-60, які мають право на перетин кордону через відстрочку або ж через непридатність до військової служби за станом здоров'я і виключення з військового обліку, обов'язково в своїх військово-облікових документах мають мати такі записи. У разі відсутності, то звісно, що вони можуть також отримати відмову. В той же час, для того, щоб унеможливити використання там підробних документів або ж перевірити, чи співпадають дані, зазначені в військово-облікових документах, прикордонники можуть звернутися до системи ОБРІД. Ще з березня місяця був налагоджений інформаційний взаємообмін між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони, і наші інспектори в пунктах пропуску мають доступ до цієї системи для того, щоб ще раз унеможливити використання підробних документів, які дають право на перетин кордону, ну і, власне, видані по напрямку територіальних центрів комплектування. Коли ви кажете, що чоловіки можуть отримати відмову, що це мається на увазі? Якщо у них немає необхідних документів, то їм відмовляється у праві на виїзд, їх повертають додому? Ну, і до сьогоднішнього дня, там, вчора, позавчора і попередні дні, також, якщо чоловік не підпадав під умову пропуску, або він не мав документів, якими може підтвердити умову свого виїзду за кордон, як це прописано правилами перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер 57, то прикордонники виносять відмову в перетині кордону. Тобто фактично людина просто не перетинає кордон, а повертається назад на територію України. Від сьогодні, оскільки однією з умов стало і наявність військово-облікового документу, у разі відсутності і цього документу, до прикладу, також людині відмовляється в перетині кордону, виноситься відповідний документ, і він повертається на територію України. В той же час відмова також може бути винесена, якщо людина в системі оберіг зазначена як та, що подана в розшук. Якщо ми це встановлюємо, то відповідно ми не пропускаємо таку особу.
викликаємо співробітників поліції для того, щоб вони в подальшому направили її до територіальних центрів комплектування. А таких випадків, часто такі випадки трапляються, що людина перебуває в розшуку, ну от, наприклад, там за останній місяць, можливо? Ну, таку умову, власне, ми маємо виконувати від сьогодні. Тому, якщо такі особи будуть виявлені, інформація відносно них буде в системі оберіг, то обов'язково для подальших дій будуть викликатися співробітники поліції. Зрозуміло. А от самим чоловікам можуть вручити повістку прямо на кордоні, якщо вони є призовного віку? Ну, прикордонники не вручають повісток на кордоні, ні на зеленій ділянці кордону, поза межами пунктів пропуску, ні в пунктах пропуску. Але в пунктах пропуску можуть бути на окремих напрямках, в окремі години представники територіальних центрів комплектування. Вони не беруть участі в заходах прикордонного контролю, але прикордонники можуть до них звернутися, якщо є якісь застереження відносно тієї чи іншої особи, яка надає документи, в тому числі, які начебто видані в територіальними центрами комплектування. Крім військового квитка, які ще документи і довідки можуть перевіряти прикордонники? Ну, правила перетину кордону, вони не змінювалися. Я вже про це говорив. І, власне, перелік категорій досить великий. Це стосується і осіб з інвалідністю, і супроводжуючих осіб з інвалідністю. Це стосується і водіїв, які здійснюють перевезення товарів, пасажирів або гуманітарну допомогу. Це стосується і представників за напрямком залізниці, авіаційної та морської галузі. І у кожному випадку, звісно, чітко прописано, які документи необхідно мати для того, щоб підтвердити умову свого виїзду за межі України. Тому я завжди радив, якщо людина вважає, що вона має право на перетин кордону, звернутися до постанови номер 57, уважно її вивчити, подивитися, які необхідно документи, чи підпадає вона під цю категорію, чи є в нього такі документи, які дадуть право на перетин кордону. І тільки тоді слідувати до кордону для того, щоб перетнути його на виїзд, а не отримати, власне, відмову через те, що він стикнеться з цими правилами виключно на кордоні. А от саме зараз, яка ситуація на кордоні? Ви казали, що 40 чоловіків завернули назад. Чи були, зокрема, сьогодні конфлікти? Ну, на щастя, не було, але якщо говорити загалом щодо перетину кордону станом на зараз, не можна ж виокремлювати, там тільки чоловіки їдуть або інші категорії, жінки, діти, бо за літній період кількість перетинів кордону значно збільшилася. Починаючи з червня, пасажиропотік почав зростати. Якщо, до прикладу, до червня місяця в середньому за добу кордон перетинало десь 80-90 тисяч осіб в будні дні, а у вихідні десь на рівні 100 тисяч осіб, то зараз пасажиропотік в будні тримається майже до 120 тисяч осіб за добу, які перетинають кордон в обох напрямках, на виїзд та на в'їзд, а у вихідні він може досягати і 130 тисяч осіб за добу. Це по всій протяжності кордону, де здійснюються заходи прикордонного контролю. Це, звісно, і країни з країнами Європейського Союзу, а також кордон з Молдовою. В окремі дні, в окремі години можуть відбуватися, скупчуватися черги, коли одномоментно до кордону прибувають люди для того, щоб його перетнути там на виїзд. Це, як правило, четвер, п'ятниця і частково субота. На початку тижня пасажиропотік хоч і є високим, але він якось розподіляється протягом цього дня, немає скупчень і значних черг. Тому в свою чергу ми, до прикладу, що 3 години на сторінці нашого західного регіонального управління у Фейсбуці показуємо стан завантаженості пунктів пропуску на виїзд для того, щоб люди могли ознайомитися, де менш завантажені напрямки і обирали для себе їх, а не їхали на ті, які є більш завантажені. Яка причина того, що люди більше почали виїжджати в літній період? Це пов'язано з новим законом про мобілізацію чи з відпочинком? От що ви стосовно цього думаєте? І от на вашу думку, чи побільшало чоловіків, от за статистикою, які перетнули кордон і не повернулися додому в Україну після якраз таки 16 травня?
Ну, давайте спочатку, напевно, з чоловіками розберемося. Кількість перетинів кордону чоловіками, воно значно не збільшується. Є, я вже казав, умови перетину кордону, що визначені правилами перетину кордону громадянами України. І тільки на цих підставах люди можуть перетнути кордон. Хтось має відстрочку через те, що він багатодітний батько, хтось самостійно виховує дитину. Фактично, або ж особи з інвалідністю, ті, хто здійснюють перевезення вантажів та пасажирів, тільки при наявності тих умов, які визначені нормами законодавства, дозволяють людині перетнути кордон. Звісно, є і спроби незаконного перетину кордону, як по пунктам пропуску, коли намагаються надати підробні документи, але більшість спроб незаконного перетину все ж таки фіксуються поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. Щодо збільшення пасажиропотоку, то це щорічне явище в літній період, в зимовий період, коли йде час відпусток, кількість охочих перетнути кордон зростає значно. Але основну категорію тих, хто перетинає кордон зараз, становлять, звісно, жінки, діти, люди похилого віку та іноземці. Кількість або частка чоловіків, які перетинають кордон на виїзд, на в'їзд, вона суттєво невелика по відношенню до інших категорій осіб, які перетинають кордон. А от тема, яка цікавить зараз мам випускників, 17-річних хлопців, які вже отримали приписні. Чи змінюється щось тут у правилах перетину кордону? Бо багато хто з них захоче здобувати вищу освіту і не виключено, що саме за кордоном. Як із цим? Ну, досить багато було і раніше спекуляцій щодо того, що прикордонники там випускатимуть чи не випускають юнаків 16-17 років. Вкотре можу зазначити, що обмеження на виїзд з України для громадян України чоловічої статі стосується від 18 до 60. Інших обмежень по віку немає. А от щодо тих, хто вже знаходиться за кордоном, для них щось змінюється. Зокрема, так само мають показати військові документи ті чоловіки, які захочуть повернутися в Україну. Адже, мабуть, не усі оновлюють там свої дані. Ну, умова пред'явлення військово-облікового документу стосується на виїзд з України. Тобто ті, хто перетинають кордон на в'їзд, ми додаткові умови перетину кордону не застосовуємо. Виключно наявність паспортного документу, який посвідчує особу. А от прикордонна служба, чи передаватиме інформацію про тих, хто виїхав раніше, аби ТЦК перевірили їхні дані? Ну, я вже казав про інформаційний взаємообмін між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони. То, до прикладу, прикордонники отримали доступ до системи оберіг, натомість Міністерство оборони отримало доступ до нашої бази даних для того, щоб вони могли перевірити ту чи іншу особу, яка їх цікавить, де вона знаходиться, за межами України чи на території України. Всього у вас є дані загалом, скільки чоловіків призовного віку виїхали за кордон під час війни і не повернулися назад? Ні, таких даних ми не ведемо. Ми виключно здійснюємо заходи прикордонного контролю відповідно до тих норм і умов, які прописані законодавством. Вести статистику щодо знаходження громадян України за межами України на нас не покладено. Дякую вам за коментар. В ефірі «Обосток» був речник ДПСУ полковник Андрій Демченко. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої думки. Побачимось.